Друзі, всіх вітаю. Симоненко під арешт. Або як це так існувати, що комуністична партія була заборонена лише рік тому? Або ж як так боротися за трудящих, за народ, щоб жити в величезному маєтку і водночас казати, що треба бити ядерною зброєю по Україні. Все це про Симоненка та комуністичну партію. Але я не буду говорити про всі злочини комуністичної партії, не буду ритися в брудному білизні цього Симоненка. Я просто сьогодні вам акцентую кілька історичних фактів, про які ми часто не думаємо або не знаємо. І насправді вони дивовижні. Дивовижні на 32-й рік незалежності нашої держави. Отже, з вами український історик Олександр Алфьоров. І щиро перед цим дякую всім, хто лайкає, коментує, поширює мої відео. Друзі, дякую за підтримку, тому що на інформаційному YouTube-фронті постійно ведеться агресивна боротьба проти українських каналів. Як тільки виходить відео, відразу відписується купа людей, не подивившись перших секунд. Це тролі російські працюють, боти. Ну і одночасно хочу подякувати за фінансову підтримку з моїм донатором, які допомагають на Патреоні, на Кофі, на картки, на спонсорстві в Ютубі. Отже, друзі, поїхали. Отже, Симоненко. Давайте просто відразу почнемо з цієї маленької гілочки. Що він, гадіна така, зробив? В першу чергу, це 82-88 рік. Очолює секретар Центрального комітету з Ленінської комсомольської організації, комсомолу. Тобто починає хлопчик іти по сходинках, ну, чиновників партійного. І потім ці люди починають, як Симоненко, ховатися за подіями 91-го року. Адже нагадаю, що в 91-му році, коли ми проголосили незалежність 24 серпня, ну, відновити хотіли, але проголосили просто незалежність, то комуністичну партію забороняють 30 серпня 1991 року. Працює комісія, і карти демонструють всі відкрито, що насправді комуністи українські намагалися підтримати той, те, що називається путч, пам'ятаєте, серпневе в Москві, там, де почали комуністи реакційно реагувати на всі зміни. Так от, виявляється, українським комуністам дало наказ підтримувати комуністів в Москві, і зрозуміло, що, ну, закрити рти всім незадоволеним. Цей час зрозуміло, що всі ці комуністи і більшовички, ладно, не буду вживати до них різних слів, коротше, ви знаєте, вони просто-напросто присіли. Присіли не всі, а самі-самі хитрі. Адже Верховна Рада, до речі, 91 рік, друзі, незалежність, перше скликання Української Верховної Ради України, це останнє скликання Верховної Ради УССР. І, до речі, якщо ви не пам'ятаєте, ще теж один комуністичний прикол в цьому контексті, що насправді перше скликання Верховної Ради Незалежної України тоді було не чим іншим, як 12-тим скликанням Верховної Ради УССР. Вже в незалежній нашій державі друге скликання називалося 13-тим скликанням. Рахунок йшов по комуністичній традиції. Третє скликання називалося 14-тим скликанням Верховної Ради. Пам'ятаєте, ні? В 2000 році постанову дали, щоб рахувати від Дня Незалежності. Потім почув перше, друге, третє, а не 12-те, 13-те, 14-те скликання комуністичної Верховної Ради від собі. Так от, тоді комуністичну партію заборонили, тому що зрозуміло, що вона підігрівала проти незалежності. Проте всі ці пацючки перефарбувалися, стали соціалістами. Але соціалісти вони чи не соціалісти, не зрозуміло. В першому скликанні Верховної Ради на 450 депутатів була така група 239. Група 239 – це 239 комуністів, які просто сиділи і олдово качали проти України, проти нашої незалежності, проти всього. Потім проти Конституції почув, так чи інакше. А от якраз хитренький Симоненко, він з Ленінського комсомолу, із таких з секретарів Маріупольського, там, на Донецькій області він діяв, Маріупольського обкому партії, він починає поступово десь пролазити. І в 1992 році, в жовтні, ця людинка, вона висунула голову і стала головою таємної секретної групи відновлення комуністичної партії України. І що ви думаєте, 1993 рік, секретні збори в Макіївці, де вони зроблять конференцію, і потім в 93-му році вони відновлюють комуністичну партію України. Справедливо зазначу, що Мін'юст не прийняв це відновлення, тому що сказав, що ви відновлюєте те, що заборонено. І тому Симоненко та його друзі-комуністи сказали, а ми тоді нову партію, яка просто як комуністична, незалежною з українською історією. І дійсно в жовтні 93-го року приймають комуністичну партію. Отже, заборону комуністичної партії у нас діяло 2 роки. Мало? Неймовірно мало. Потім я розкажу вам один секрет, просто який, ну, ви від нього
не знаю, буде шок, мабуть, очевидно. Отже, що відбувається далі? А далі, друзі, відновлюється комуністична партія. Так, вона приспана не та. А тепер трошечки увага історії. Що ж відновлював Симоненко? А, друзі, комуністична партія більшовиків України була організована. Конференція пройшла про організацію 18-20 квітня 1918 року. Комуністична партія більшовиків України. 18 рік, квітень. Вгадайте, в якому місті зібралися делегати з усіх українських губерній, як тоді казали. В місті Таганрог. Ну так, це російське місто, зараз зрозуміло. Але тоді воно вважалося українським і стало центром навіть цієї комуністичної шайки-лейки. Конференція приймає рішення, що необхідно створити комуністичну партію більшовиків України. КПБУ. Пам'ятаємо це скорочення. Що ж відбувається далі? Тоді вони кажуть, треба з'їзд тепер. Справедливий з'їзд. Конференція пройшла в Таганрозі. Треба з'їзд комуністів України. Як ви думаєте, де відбувався перший з'їзд комуністичної партії більшовиків України? В липні 1918 року в Москві. І що ви думаєте, там прийняли? Що КПБУ стає партією, ну, просто складовою частиною Російської комуністичної партії більшовиків. Все. Комуністична партія з часу її появи в цих от маріонеткових умовах є партію, яка була частиною Російської комуністичної партії. А от на другому з'їзді Комуністичної партії більшовиків України. Теж це все, в принципі, вже затвердили. Це був жовтень 1918 року. До речі, ви знаєте, де проходив другий з'їзд Комуністичної партії більшовиків України? В Москві. Чому в Москві? Тому що тоді існувала Українська Народна Республіка, Українська держава Павла Скоропадського. Зрозуміло, що вони не могли нічого тут організувати, бо тут їм давали постійно по голові цим зайдам. Так от, ми пам'ятаємо, що Комуністична партія України в цілому – це війна з незалежною українською державою, Українською Народною Республікою, це голодомори, три масові, це репресії, це розстріли, це гоніння на церкву українську, це, власне, ну, було не що інше, як просто роки тотального терору. І от, до речі, про роки тотального терору, звісно, згадав Петро Симоненко, який себе дуже добре почував у 1990-х роках. Адже відновивши Комуністичну партію України, нову партію, перепрошую, він сказав, це нова партія в 93-му році, він йде на вибори. І що ви думаєте, ну, на 1998 рік, в 94-му вдруге скликання, 13-те по тому рахунку, зайшли. Ну, от, наприклад, в 98-му році вони зайшли нічим ні іншим, як, наприклад, 84 депутати по списках, 30 мажоритарників. І склали найбільшу фракцію в Верховній Раді України. Комуністи. Отже, друзі, що відбувається далі? А далі Петро Симоненко балотується на пост президента України. О, камері літають. І ніщо інше, як в 99-му році він набирає 37%. Зрозуміло, що це була хитра спинна комбінація Леоніда Даниловича Кучми, який боявся, що його обставлять на виборах президентських, других в його житті. І зрозуміло, що тоді українські гроші були кинуті на рекламу комуністів і Симоненка. Так, Кучма просто віддав ці гроші, каже, ну, я не знаю, не був присутній, але вони масово почали підтримувати комуністів. Кучма підтримував на виборах Симоненка. Для чого? Щоб вийти в другий тур з комуністом. За якого не проголосує більшість людей. Так воно і сталося. Це банальна маніпуляція, коли просто комуністи, я пам'ятаю ці часи, я думаю, що багато хто з вас теж пам'ятає ці листівки, агітки, які були вже кольорові, комуністи клеїли всякими буржуїнами. От зараз дитяча пам'ять, 8 клас був, 9. Пам'ятаю, як вони просто клеїли ці листівки, де буржуї з такими тризубами експлуатують бідолашний народ. Про експлуатацію трошечки далі, в кінці, буквально за кілька хвилин. 37% набрав тоді Симоненко, але чергове все йшло так, як запланував Кучма, і комуністи були однією з тих сил потужних. Зрозуміло, що
поступово падав їхній рейтинг, але скажу, що ж сам Симоненко. Нагадаю, тепер кілька позицій. Що він думав, наприклад, про мову? Мова українська так офіційна, друга офіційна російська мова. Він брав участь в тих голосуваннях законопроекту по мові, в якому, якщо в якомусь регіоні розмовляють 10% населення російською, то можна вважати другу офіційно. Таким чином хотів просто русифікувати всю Україну, тихо спираючись на хартію з приводу мов європейську. Одночасно, русифікація освіти, русифікація всього, в принципі, ця комуністична діяльність, це не що інше, як коли на уроках зарубіжної літератури, так, грубо кажу, викладав російську літературу, ну, поміняв одне на інше. До речі, поміняти і перефарбуватись – це те саме для комуністів, тому що були червоними, як комуністів заборонили, пофарбувалися, стало рожевими. Це соціалісти Мороза, нагадаю, які тоді, до речі, в Верховній Раді очолював цю комуністичну більшість, 239 групу в 91-му році. Одночасно, як, наприклад, Симоненко говорив про тризуб, що тризуб – це знак, під яким зустрічало Гітлера і вбивало невинних людей. Так, про вбивство невинних людей з тризубами на формі, ми це знаємо, це коли більшовики перли сюди в 18-му, 19-му, 20-х роках і стріляли в тих людей, які були під прапорами з тризубом. З приводу депортації, він, до речі, кримських татар дуже сказав цікаве явище, я не знаю, звідки в нього беруться такі речі, але виявляється, що депортація кримських татар – це не що інше, як порятунок. Уявіть, порятунок кримсько-татарського народу. Так, бо Симоненко каже, 20 тисяч татар кримських одночасно проголосили про те, що вони за Гітлера. І їх там вивезли, порятували. Бо якби татар не вивезли з Криму, то вони що? Вони б влаштували громадянську війну. Це Симоненко говорить. Ну, а з приводу взагалі гнідості його позиції, то скажу наступне. Він вже абсолютно чітко контролювався з Рашки, адже 2002 рік, здається, Орден Дружби Народів від рук Путіна, да, зустрічався, поїхав на килимок, як тільки Путіна обрали, майже відразу, і з ними робив всі можливі справи. Отже, далі що? Симоненко говорить, що був в депутатській групі з 148 депутатів, які відправили в 2013 році, Росія підігрівала своїми бабками величезну трагедію, волинську трагедію. І що ви думаєте? Симоненко і його однопартійці, всі інші брудні депутати від Верховної Ради, 148 людей, відправили до Сената Речі Посполитої Польщі прохання визнати волинську трагедію геноцидом. Ну, від собі, щоб наші комуністи направили до Думи Російської Федерації пропозицію, кажуть, давайте визнати Голодомор геноцидом. От уявіть собі. До речі, Кравчук тоді, перший президент, сказав про Симоненка, так він зрадник національних інтересів. Тільки тоді сказав. Ну, що ж таке. А от тепер, друзі, основне, до чого я вів. Насправді, якщо ми говоримо про те, що ця от комуністична партія була як нова партія, створена в 1993 році, в жовтні, міністр дозволив, то від собі вони потім просто судилися. І Конституційний суд вирішив у 2001 році, що насправді Верховна Рада перебільшила свої повноваження 30 серпня 1991 року, коли заборонила комуністичну партію. І тоді ж, в 2002 році, на з'їзді Комуністичної партії України було сказано, що Комуністична партія України – ніщо інше, як та комуністична партія, яка була створена в липні 1918 року на першому з'їзді в Москві. Ось і все. Вони себе визнали тією партією, яка була винуватицею в величезних трагедіях на нашій землі. В 2015 році, після вторгнення Російської Федерації на наші землі, в 2015 році, Мін'юст заборонив Комуністичну партію України. Але, друзі, це було не крапка. Мало хто слідкував за цією всією історією, почалися суди, апеляції, що призвело до того, що Комуністичну партію України заборонили лише 5 липня 2022 року. Термін усіх апеляцій спливли. Все. Ось і фінал. Ну, а що ж Симоненко, друзі? А Симоненко дуже цікаве явище в цілому. Насправді, коли почалося повномасштабне вторгнення на територію нашої держави, Симоненко спецназом з Макарівського району Київської області, з його палацу, йому не належить, бо він же трудівник, звичайно, вивозять до Білорусі, потім до Російської Федерації, і там він далі гнида говорить наступне, що, наприклад, він стає заступником голови в Російській Федерації, одразу повертаючись, заступником голови Центрального комітету Міжнародного
комуністичного об'єднання, союзу комуністичних партій, комуністичної партії Радянського Союзу. О, вимовив. Уявляєте, він гнідосно відразу туди йде до шакалів і починає там входити в цю комуністичну ейфорію. Він потім виступає в Гавані на Кубі, він виступає в Мінську. Мінську на антифашистському якомусь там з'їзді, що він говорить? Що Росія вправі використовувати ядерну тактичну зброю. Ось і все. Ось така от любов батьківщини. Ну, друзі, рецепт тут дуже простий. Насправді, нашій державі дуже давно було потрібна люстрація. І не тільки люстрація тих людей. Бо, знаєте, дуже багатьох людей замилили десь, зайорзали, все полишили. У поляків тих самих вже не одна люстрація пройшла, там десятки цих люстрацій минуло. У нас люстраціями не займалися. І коли необхідно це було зробити в 14-му році, в 15-му, цим щось воно не так пішло. Щось ми дуже сильно спиралися на закони та, власне, на ці підкопи. Бо можна люструвати одного, але у нього є родичі, які його захищають. До речі, про родичів, ну, як пишуть в інтернеті, наприклад, діти, сини Семененка займаються бізнесом. Я сказав бізнесом. Вони ж з простою робітничою експлуатацією. Ні, не можуть бути. Я, мабуть, не вірю. Але дійсно, що треба перевірка сімей, перевірка всіх статків, майна. Бо ці гніди, як казав Семен Петлюра, вощі та гніди, вони обсіли Україну дуже-дуже сильно, друзі. Тож, Семененка під арешт, йому виписали підозру. Я сподіваюся, піймають, і він відповість за все, бо це дуже цінний кадр, який може розповісти свою історію, як насправді він здавав Україну, і що на його руках тисячі-тисячі жертв сучасної війни. Друзі, дякую всім, хто дивився. Будь ласка, підтримати цей канал лайками, вподобайками, коментарями, поширенням. Нам необхідно казати правду. І щиро дякую всім за фінансову допомогу. Все в описі відео. З вами, друзі, був український історик та офіцер 3-ї окремої штурмової бригади Олександр Алферов.